Доброго раночку, друзі! Сьогодні для вас працюють Максим Несвітайлов та Ростислав Заєць. Раді вітати в нашому прямому ефірі, в нашій студії. Сьогодні у нас за вікном 24 квітня. Для тих, хто збирається на роботу, на навчання або просто, можливо, вигуляти свого песика, радимо вдягатись тепліше, оскільки на дворі досить прохолодно. Дуже прохолодно, я б сказав. Врахуйте цей температурний режим. І сьогодні, як ти вже казав, 24 квітня, а це значить, що сьогодні Міжнародний день солідарності молоді. Також ми ще будемо розказувати про головні новини суспільства, шоу-бізнесу та намагатимемося зробити ваш ранок як можна інформативнішим, цікавим та корисним. А головними подіями Кіровоградщини з вами поділиться інформаційна служба «День за днем», а саме Євген Скрипник. Пропонуємо вам долучитись до обговорення. Пишіть нам в нашу сторінку в Фейсбуці, телефонуйте за номером телефону, який з'явиться, я думаю, можливо, трохи пізніше. І що ще сьогодні є видатного? Всесвітній день захисту лабораторних тварин. Так, Макс, ми вітаємо цих тварин. Так, що їх захищають, що вони тепер в безпеці більшою мірою. Так, а чого так трапилось? Тому що косметику для жінок робили саме із тварин, а вони потім вже перейшли на такий рослинний формат для того, щоб не вбивати цих тварин і для того ще, щоб не проводити над ними різні там досліди. А що ще може бути корисним для жінок? І не тільки, це наша наступна рубрика «Йога на сніданок». Тож не перемикайте, залишайтесь з нами, далі буде цікавіше. Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами я, Ірина Розінко-Сокирко, і ми починаємо урок ранкової йоги. Вихідне положення стоячи на килимку. Робимо глибокий вдих, потягнулися ручками нагору і якомога вище тягнемося до стелі. Дихаємо, дих, на видиху ручки переплітаємо у замочок і витягуємось замочком наверх. Теж якомога вище. Глибокий вдих, піднімаємось на півпальчики і розвертаємось в іншу сторону. Молодці! На видиху замочок опускаємо, розриваємо, опускаємо вниз. Стоячи і балансуючи на лівій нозі, підтягуємо праве коліно якомога вище до себе і за допомогою рук підтягуємо стегно до живота. Намагаємось зберігати абсолютно рівну спину. Працює права стопа. 5, 4, 3, 2, 1. І інша сторона. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, дуже повільно правою рукою захоплюємо стопу і опускаємо коліно правої ніжки вниз. Зверніть увагу, коліно праве біля лівого. Ліва рука захоплює за спиною теж праву ніжку. Підтягуємо п'ятку до стегна, коліно дивиться вниз. Далі відводимо плечі назад разом з лопатками і, намагаючись прогнутися у спині, відводимо праве коліно якомога далі. Для того, щоб зберігати баланс, треба зачепитися і сконцентрувати свій зір на точці на підлозі. І знову дихання вдих. І на видиху ще вище коліно піднімаємо. Далі відкриваємо ніжку, випрямляємо коліно і опускаємо тулуб в паралель до підлоги. Носочок правої ніжки дивиться вниз, п'ятка нагору. Дих. На видиху дуже повільно переносимо праву ніжку вперед і ручками потягнулися теж вперед, напружуючи м'язи живота. Дих. Затримуємо це положення декілька секунд і опускаємо ніжку вниз, ручками потягнулися вгору і на видиху опускаємось через рівну спину вниз. Захоплюємо лікті і розслаблюємось. Розслабили шию, розслабили весь хребет,
свого тіла. Згинаючи коліна, випрямляємо ручки і виходимо в верхнє положення. Дих, плечі круговими рухами, назад, видих. Молодці! Все те ж саме повторимо на іншу сторону. Вдих, потягнулися нагору, розвернули замочок і змінюємо напрямок свого тіла. Спина дуже пряма, підтягнутий живіт. Глибокий вдих. На видих опускаємо ручки, вагу тіла переносимо на праву ніжку, піднімаємо ліве коліно, як омога ближче до живота. Випрямляємо спину, розминаємо ліву стопу. Один, два, три, чотири, п'ять. Зворотній напрямок. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Далі лівою ручкою захоплюємо ліву ніжку знизу і опускаємо коліно ліве вниз. Права рука захоплює за спиною теж ліву стопу. І підтягуємо якомога ближче п'ятку до лівого стегна. Зверніть увагу, що коліно лівої ноги дивиться вниз. І воно притиснуто до правого. Підтягнутий живіт, головою витягуємось наверх. Дих. Видих, відводимо плечі назад, зводимо лопатки і дуже повільно, балансуючи на правій нозі, прогинаємось у спині. Затримуємо це положення декілька секунд. Вдих. На видиху випрямляємо ліву ножку і опускаємо тулуб в паралель до підлоги. Видих. П'ятка лівої ноги дивиться нагору, носочок дивиться вниз. Балансуємо і концентруємо увагу на точці на підлозі. Трішечки піднімаємось, ліву ніжку змінюємо напрямок вперед. І ручками потягнулися теж вперед, підтягуючи м'язи і тонізуючи живота, напружуючи ліве стегно, фіксуємо це положення. Дих, видих, опускаємо ніжку. Видих. Знову вдих, ручки через сторону. Піднімаємо нагору. Потягнулися якомога вище до стелі. І на видиху через рівну спину опускаємось вниз. Захоплюємо лікті, розслаблюємо шию. І звикаємо до перегорнутого стану. Далі робимо глибокий вдих. Опускаємо ручки під плечі, опускаємо коліна на килимок і сідаємо на п'яточки, витягуємось ручками вперед і розслаблюємось. Трішечки відпочиваємо. Глибокий вдих і на видиху, якщо є така можливість, ще просуваємось пальцями рук якомога далі вперед. Видих. Дуже повільно підтягуємо ручки до плечей, відштовхуючись пальчиками від підлоги, піднімаємось у вертикальне положення. На сьогодні це весь комплекс вправ. Я бажаю вам гарного дня. Бадьорого ранку. На все добре. Побачимось у ранковій йозі. Доброго та бадьорого ранку, друзі! Сьогодні з вами в студії працюють Ростислав Заєць та Максим Несвітайлов. Говоримо ми з вами про Всесвітній день молоді. І я зараз раді привітати наших шановних слухачів українського радіо «Співія Центр», які щойно долучились до нашого ефіру.
Так, ми говоримо сьогодні про День солідарності молодості. Давай трохи заглибимося в саму історію. Звідки це з'явилося? Це свято, можна сказати, свято, так, Макс? Ну, ми так, з звісно. Тобою молоді. Це наш день сьогодні, як і всі інші дні. З 1957 року відзначається цей день, саме чого його встановили, щоб привернути увагу держави та державних органів до проблем молоді, чого цікавить молодь, та щоб держава могла зрозуміти те, що молодь – це рушійна сила кожної держави. І сьогодні проговоримо про це, а я тобі пропоную з чого розпочати. Про успішних українців, про успішну молодь. А молодь – це, давай, отакі рамки до 30 років. Ну, в принципі, ми якраз і готувалися до такого, тому у нас умовний топ. Зараз я розпочну з такого визначного українця сучасності, як, якщо так можна сказати, це Євген Коноплянко. Так, це дуже успішна людина. Так, один з лідерів збірної України, гравець Шальке. І один зараз, ну, перманентно один із лідерів. Людина, яка для свого віку досягла вже дуже багато чого, яка пограла не в одному клубі Європи, а в двох. Тобто встиг пограти і в іспанській Севілії, і зараз в Шальке грає в Бундеслізі. Тому це той, про кого варто поговорити, звісно. А хто у тебе є в списку? Макс, і йому 26 років. 26 років. Тобто в 26 років людина, можна сказати, здобула дуже великий успіх. Олександр Усик, йому 28 років, він трохи буде старший. Це людина, яка влітку 2015 році не можна було домовитися з нею про зустріч. Тобто вона була дуже зайнятою, тому що Олександр Усик навіть казав, що я повністю залучений в тренувальний процес, немає жодної вільної хвилини. Тобто він тренувався для того, щоб стати тим, ким він є зараз. І у нього був 29 серпня бій з Джонні Міллером. Він його закінчив за 3 раунди. Тобто, ти розумієш, 12 можливих за 3 раунди. І він потім, ну, на інтерв'ю після цього боя казав, я просто підписав до дружини та дітей, яких я довго не бачив. Так, дійсно, нашим братам-боксерам Кличкам є гідна заміна у вигляді того ж самого Олександра Вусика. І наступна фігура в нашому рейтингу – це доволі така одіозна, але тим не менш дуже талановита та успішна особистість. І ні, це не онука. Це Іван Дорн, музикант, якому 26 років, який став популярний не тільки на теренах України, а і поза її межами, який починав з роботи в гурті. І тим не менш досяг успіхів в сольній кар'єрі, в тому числі дає концерти і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Дуже кльовий чувак, і він став популярний за рахунок чого? Те, що в 2014 році на такому конкурсі, як «Нова хвиля» в Юрмалі, він виконав пісню «Танець пінгвіна» групи «Скрябін». Я думаю, це пам'ятають майже всі наші глядачі, тому що це було такий перформанс, це було дуже кльово, там, де він в такому чорному одіянні, чорно-білому. І, в принципі, якщо вам цікаво з нами поговорити про успішних молодих українців, і не тільки, ви можете зателефонувати на номер нашої студії 2409-55, а ми повернемось вже незабаром, після нашої наступної рубрики «Порада лікаря». Залишайтесь з нами. Як швидко онкологія може розвиватись в організмі? Стосовно швидкості розвитку раку і інших злоякісних пухлин у людини, це дуже індивідуальна історія. В принципі, найчастіше це все ж таки не дні і не тижні. Тому інколи люди спочатку не ходять на профілактичні огляди, не займаються власним здоров'ям, а потім, коли є якась підозра, вони починають дуже поспішати. Або поставили діагноз і дуже поспішають. Ай-яй-яй, мене там тиждень вже не лікують. За тиждень нічого в більшості випадків не відбувається з людиною. Це нормально, якщо перед лікуванням проходить нормальне обстеження. І, в принципі, для того, щоб рак із ранніх стадій дійшов до пізніх стадій, все ж таки найчастіше потрібні роки. Основні симптоми раку. Найчастіше ранній рак не викликає жодних скарг. Це дуже важливо. Тобто ми всі маємо розуміти, для того, щоб мати шанси піймати хворобу на ранніх стадіях, найголовніша історія, коли в тебе немає скарг, прийти на профілактичний огляд.
Тому що коли скарги з'явилися, з найбільшою частотою це вже пізно. Ну як пізно? Для того, щоб вилікуватися, найчастіше це пізно, і для того, щоб це провести з найменшими втратами. Що робити, якщо виникла підозра на рак? Бо інколи дійсно скарги появляються ще не в занедбаному стані, і це дійсно може бути корисним для людини. Якщо ми кажемо про найчастіший рак, який виникає у жінок, рак молочної залози, цей рак чим гарний, якщо це взагалі більш-менш таке доцільне слово, да? І коректне, тим, що його найчастіше достатньо легко знайти і мати підозру. Коли вона знаходить щось нетипове, щось з'явилося, якесь ущільнення, його обов'язково треба перевірити. Одразу трошки зменшу градус паніки, тому що не кожне ущільнення буде раком. Є купа доброякісних пухлин і мастопатій, окрім того, да, і так далі, тому подібне. Тобто є причини, де з'являються ущільнення не ракові. Доброго ранку, наші телеглядачі та радіослухачі. Сьогодні ми святкуємо День солідарності молоді. І ми з Максом вам розповідаємо про успішну молодь, успішних українців, які здобули свій успіх до 30 років. Кажемо просто про успішну молодь усього світу та даємо поради. От зараз я знаю, що тобі є що сказати. Ти як успішна молодь, Макс? Ну, це певною мірою гучно сказано, але є поради від людей, які вже досягли певного успіху, від багатьох успішних стартаперів. Давай розкажемо, що таке стартап. Стартап – це якесь нове бізнес-починання, на яке шукають молоді люди або не дуже молоді люди шукають інвестиції. Так, це але такий певний якщо ми кажемо про молодь, тобто стартап – це якась ідея, якась влучна думка, яка здобула, можна сказати, монетизації та матеріального вигляду. Бізнес. І от як радять такі люди, які вже успіху в цьому досягли, не відвідувати усі стартап-івенти поспіль. Потрібно дуже добре підготуватись, обрати ті, які підходять найближче до вашої тематики, і зосередити свої сили на них. Не розпорошуватись. Це одна із головних таких порад. Так, Макс, ми будемо дуже багато говорити якісь такі іноземні слова, там стартап і оці там івенти. Давай будемо ще перекладати, щоб усі змогли зрозуміти. Мабуть, ті, хто не знають, ті, хто знає, це повторюють ще раз. Івенти. От розказуй, що це таке, як семінари чи що? Івенти – то є такі заходи, на яких збираються стартапери і інвестори. І стартапери, Макс. Треба стартапери та інвестори, які вкладають гроші в стартапи цих нових майбутніх бізнесменів. Яку пораду я почув, що треба робити, це займатися нетворкінгом. Що таке нетворкінг? Це таке, можна сказати, слово, яке поєднується з нет, як мережа, як інтернет, зв'язки і ворк, як робота. Тобто це робота по знаходженню нових зв'язків, треба давати свої номери, давати свої візитівки, розказувати про себе та займатися саморекламою. І знайомитись якомога більшим колом людей. Також необхідно підготувати дуже класну презентацію вашого стартапу, оскільки неважливо, наскільки він насправді добрий, якщо він презентований погано. Як кажуть, дівчата люблять вухами, а інвестори люблять очима. Якщо вони бачать, що у вас є класна презентація, ви її дуже добре продумали, вони вкладуть в неї кошти. Неважливо, яка вона насправді. Можливо, вона не така і класна, як ви її презентували. Що мені здається, треба розпочинати кожен день, плануючи його. Тобто з вечора лягати спати та планувати свій день. Там я прокинуся 7 ранку, зроблю зарядку. Треба обов'язково займатися спортом, тому що спорт, він стимулює до усіх починань. Тобто ти тримаєш себе в тонусі, і ми продовжимо трохи пізніше, так, з тобою? Так, а далі у нас наступна рубрика, яка в дальшому може допомогти виховати наступних наших стартаперів та лідерів. Це рубрика «Коучинг виховання». І буде йти мова про дитячі вереди, як з ними боротись, і поради дасть психолог Інга Кузнєцова. А ми повернемось вже за мить, не перемикайтесь. Доброго ранку всім молодим батькам. Дитячий крик до року життя – практично звичне явище. Як зрозуміти, чому малюк капризує та як цьому можна зарадити? Спробуємо сьогодні з'ясувати.
У дитини до року можуть бути примхи у зв'язку з певними періодами її життя. Спершу це криза новонародженості. Малюк криком сигналізує вам про свої потреби, відчуття та реакції. Далі – дитячий вік, під час якого емоції – це основний спосіб контакту з дорослими. Цей період завершується з появою першої мови малюка. Об'єктивні причини – це тільки боль. Да? Тільки боль, значить, боль, що? Где-то животик болить, може бути, где-то ребенок заболів, ушко болить. Він не може розказати, що болить, він як-то так вот, мамі намагається вот це все подати. Вот, нужно на нього обратити внимание, в общем-то. Вот. То есть это нельзя сказать, это нельзя называть капризом. Это, то есть, скорее всего, у ребенка до года какая-то есть причина этого плача. Дуже часто батьки сприймають дитячий крик у ранньому віці як прояв норовливого характеру дитини і вирішують не втручатись та дати малому, так би мовити, прокричатись. Та психологи застерігають від такої позиції. Нерідко малюк плаче саме через брак уваги з боку дорослих. Якщо ми говоримо о періодах, коли йде повишена капризність, то це не теж не зв'язано з тим, що дитина настаивает на чем-то или чего-то хочет, или пробует маму на характер. Нет. Это говорит о том, что либо у него режутся зубы, либо у него скоро появится новая умелка какая-то, например. Он пойдет, или он сядет, или он поползет. И в такое время ребеночек более капризный. Нервная система, мозг развивается, нервная система не успевает. Найчастіше примхливими стають діти, яких оточує надмірна увага батьків. Таким малюкам часто дозволяють практично все і не обмежують їх. Не дисциплінують дітей і непослідовність у вихованні. Дорослі мають дотримуватись чіткої лінії. Тому якщо вже щось заборонили, не відступайте. Навчіться говорити про власні відчуття і давайте малюку зрозуміти, що він вас засмутив. Причиною частих капризів у немовлят може бути порушений розпорядок дня. Малюк хворобливо реагує на будь-які зміни. Але якщо справа не в болі чи розпорядку дня, то психологи радять просто з самого раннього віку дитини говорити з нею про свої емоції та почуття. Це зблизить вас, навчить розуміти один одного з пелюшок та упередить будь-які капризи крихітків у майбутньому. На цьому поки все. Бажаю всім легкого ранку і вдалого дня. Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми з вами говоримо про Всесвітній день солідарності молоді. А наразі у нас афіша культурних подій, які відбудуться найближчим часом в нашому місті. І перше, 25 квітня відбудеться 21-й міський чемпіонат з гри Brain Ring. До речі, ти, Макс, я знаю, тобі є чим похизуватися. Так, в молоді свої роки я був чемпіоном та кращим гравцем. Тебе навіть крупним планом взяли, Макс. Так. Спинку вирівняй. Кращим гравцем команди в Brain Ring в Козельщинському районі Полтавської області. Тож, А ще деколи? То є окрема історія, тож можу запросити всіх на Brain Ring. Випробуйте свою ередицію, свої знання. І серед команд вищих навчальних закладів буде відбуватися цей захід. Тому, я думаю, він буде досить цікавим та насиченим. Макс, хочу продовжити твою рекламу. Знаю, що ти став кращим гравцем щодеколи в Кіровоградській області. І у фіналі у такій боротьбі просто схлиснувся зі Знам'янським районом та просто переміг їх без жодних шансів. Так, це був чемпіонат Просто міфи, легенди є, знаєш? Це був чемпіонат, організований Фундацією регіональних ініціатив. Це така молодіжна організація. Саме серед її членів відбувався, серед її членів в області відбувався Макс, чемпіонат. Дуже родований. То окрема історія. Рости слава. Які новини далі у нас? Чемпіонат України серед вищої ліги баскетбол. Наша баскетбольна команда «Золотий вік» буде грати за 5-6 місце з баскетбольним клубом «Хімік-2». Це матч відбудеться о 17:00, 25.04. І ми запрошуємо усіх на факультет фізичного виховання для того, щоб підтримати нашу улюблену команду. А далі наш ефір продовжить гурт «П'ятий вимір». Ми повернемося незабаром. Залишайтесь з нами. На вас чекають багато цікавих рубрик, новин, пісень. We'll be right back.
Я Євген Скрипник, ведучий програми інформаційного блоку на каналі «Кіровоград». Телебачення з'явилось в моєму житті зовсім недавно, та ледве доторкнувшись до нього зсередини, я відразу збагнув, що це велика честь звертатись до вас, шановні глядачі, від імені усієї команди телеканалу. І велика честь першими сповіщати вас про найважливіше, що діється довкола. Адже життя невпинно з дня у день підкидає нам тисячі й тисячі світлих, сумнівних, гірких, яскравих новин. І тому ми зробимо все для того, аби ви завжди відчували себе у центрі країни, у центрі подій. Вівторок, 24 квітня, на годиннику 7:30. Служба новин «День за днем» готова поділитися з вами найактуальнішою інформацією на цю мить. В студії працює Євген Скрипник. Вітаю всіх, хто дивиться наш канал. На Кіровоградщині розпочались ремонтні роботи на дорогах. Капітальні роботи проводять на Миколаївському та Дніпропетровському напрямках. Працюють і на відрізку дороги державного значення Полтава-Олександрія. Підготовчий етап проходить на території Знам'янського району. Зараз підрядник веде аварійну ліквідацію ямковості. Після цього на трасі вимостять вирівнюючий шар з асфальтобетону та укріплять узбіччя. Загалом відремонтують більше як 8,5 кілометрів дорожнього полотна. На ділянці облаштують карман заїзду та з'їзди на початку і в кінці відремонтованої ділянки. Встановлять дорожні знаки та нанесуть дорожню розмітку яскравою фарбою. Вартість робіт – більше 76 мільйонів гривень. В службі автомобільних доріг кажуть, якщо отримують додаткове фінансування, відремонтують ще два відрізки загальною довжиною 11 кілометрів. У нас є вже документація на слідуючих два участки, затверджена, розроблена. Думаю, що якщо вдасться в нас ще додаткові кошти одержати, ми і ще ці два участки теж маємо на увазі, що ми будемо в цьому році з ними працювати. Необхідно десь порядка 120 мільйонів. Нового керівника отримала Бобринецька райдержадміністрація. Нагадаю, район перебував без керманича з листопада минулого року. Тоді голову РДА Сергія Шевченка затримали і відсторонили від посади через спробу отримання хабара. Новим керівником Бобринецької райдержадміністрації президент України Петро Порошенко призначив Олега Тертичного з випробувальним терміном 3 місяці. Свої обов'язки той почне виконувати відзавтра. Міська влада Кропивницького виділила гроші для родин ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції. Рішення прийняв напередодні 32-ї річниці трагедії виконком обласного центру. Кошти виділять в сумі 225 тисяч гривень. Дружини померлих чорнобильців та ліквідатори аварії отримують по 1 тисячі гривень допомоги. З них 208 тисяч отримають дружини. Решту, 17 тисяч, розподілять між такою ж кількістю ліквідаторів, що проживають у Кропивницькому. Вуличну акцію «Стартап. Розпочни успіх» з книги провели у Кропивницькому працівники обласної бібліотеки для юнацтва імені Євгена Маланюка. Присвятили її Всесвітньому дню книги та авторського права. На вулиці Дворцовій поряд із бібліотекою розмістили глядацький зал, майстер-класи та фотозони. У програмі книжкові вікторини, новинки художньої літератури та спілкування із місцевими поетами та письменниками. Створили ось такий інтерактивний стенд «Підвішена книга». Тут кожен хоче міг написати, яку книгу він радить прочитати. Вулична акція тривала протягом 3 годин. За цей час її учасниками, за підрахунками організаторів, стали близько 300 кропивничан. Я написала книгу «Алхімік» Пауло Коельо. Ця книга мені стала до вподоби, тому що саме читаючи її, ти розумієш, що не потрібно зупинятися на половині шляху. І що все це дійсно завжди з тобою. Бібліотекарі вирішили провести таку цікаву креативну акцію, привернути знов-таки увагу молоді кропивничан до читання, нагадати про те, що читати все ж таки модно. А сьогодні ми облаштували таку тематичну фотозону, ви бачите, і книжкову полицю, імпровізовану, і літературний портал. Трохи більше буде за півгодини, не перемикайте, смачної ранкової кави.
Вітаю! На нашому каналі настав час дізнатись інформацію про погоду на вівторок, 24 квітня. В студії працює Інна Примак. 24 квітня 1895 року з Бостону на яхті «Спрей» канадський мореплавець Джошуа Слокам відправився у перше в світі одиночне кругосвітне плавання. Більше ніж через 3 роки він повернувся в Ньюпорт, обігнувши земну кулю. Чоловік пройшов в одиночному плаванні понад 74 тисячі кілометрів. Ну а тепер розповім інформацію про погоду. Весь день вівторка буде хмарним після обіду і до самого вечора йтиме дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Вночі по області синоптики прогнозують від 5 до 7 градусів тепла. В день стовпчики термометрів покажуть 15-16 градусів вище нуля. В обласному центрі вночі очікується 7-8 градусів тепла. В день повітря прогріється до 16-17 градусів. Радіаційний фон триматиметься на рівні 14 мікрорентген за годину. Я вам бажаю, в незалежності від того, яка погода за вікном, чудового настрою та затишку і комфорту у ваших домівках. До зустрічі на нашому телеканалі. Слово дня. Слово «молодь» польською мовою буде «молоджі люджі». Зверніть увагу на вимову і правопис цього словосполучення. А слово «солідарність» польською мовою буде «солідарнощ». Повторимо ще раз. «Солідарнощ». Зверніть увагу на вимову і правопис цього слова. Доброго ранку, наші телеглядачі та радіослухачі. Ми раді вітати вас на нашій ранковій каві. Ми нагадуємо, що сьогоднішня тема ефіру – це Всесвітній день солідарності молоді. І ми з Максом розказуємо про... Що, Макс, нагадай? Ми розповідаємо про молодь, молодь успішну, молодь активну, яка не боїться себе реалізувати, прагне до цього. І радимо, як це зробити. А зараз ми поговоримо про рубрику для тих, хто вічно молодий душою, улюблену рубрику наших мам – гороскоп. І так, з чого ми розпочнемо? Овен перший, так? Є якась така слушна порада однією фразою так для Овену? Що стосовно овнів? Зважуйтесь, якщо є якийсь шанс, обов'язково скористайтесь ним сьогодні. Можливо, іншого такого шансу не буде, тому... Знаєте, є така класна цитата, краще шкодувати про те, що зробили, ніж про те, що побоялись зробити. 2007 рік, ВКонтакті, все таке. Телець, найцікавіше, що в усьому цьому винен не ти. Отака однією фразою слушний гороскоп, тобто ти не винен ні в чому. Телець, ти робиш усе правильно. Молодець, телець. Близнюки, шанс знайти голку в стозі сіна є, тому... Тому що ви не намагались зробити, навіть якщо вам воно здається мало реальним, не бійтесь, наважуйтесь, пробуйте. І щодо голки в стогні сіна, мені здається те, що удача тебе випробовує, і вона приходить в найостанніший момент, коли ти вже хочеш просто опустити руки, але удача приходить саме в цей момент. І щодо раків. Своїм самокопанням ви робите тільки гірше. Не треба понурюватись у свою голову, займатися самобічуванням, оцим усім. Треба самокритично ставитись до себе, і у вас усе буде добре. Леве, звісно, зрозуміло, що ви звикли все тримати під контролем, але сьогодні... Варто змиритись з тим, що не на все ви можете вплинути. Тому спробуйте просто розслабитись і отримувати задоволення від сьогоднішнього дня. Поради дівам. Якщо не вдається знайти поближче, люди розходяться подалі. Але це не така погана новина, як ви думаєте, тому що є така філософська думка, що є червона нитка між двома людьми, які по-справді потрібні один одному. І ця червона нитка може... розтягуватися, може сплутуватися, але вона завжди буде пов'язана між тими людьми, які поістині потрібні один одному. Терези, і просто таки філософська порада, любіть одне одного зараз, іншого життя не буде. Це ми можемо порадити і Терезам, і іншим знакам зодіаку.
Скорпіон, будь-яка помилка в минулому може пробачитись зараз, якщо ви будете намагатися на 100% не повторити цієї помилки. Стрільці, щоб знайти вірну дорогу, спочатку потрібно заблукати. Козероги, вони ж дуже мудрі, такі витримані. І поради для них те, що треба промовчати. Але промовчати не тільки тому, що вам немає чого сказати, а навпаки, вам є дуже багато чого сказати, але ви розумніші. Водолії. Не вірте, Макс, так? Так, ага. Так, не вірте словам, просто спостерігайте, і ви побачите істину. А, тобто ти спостерігаєш за мною? Я спостерігаю. Треба бути обережнішим. І риби. Є моменти, після яких люди з найближчих становляться до вам ніким. Тобто, що можна зробити? Які висновки з цього, Макс? А, можна зробити наступні висновки, що гороскопи – це, звісно, цікаво. Але потрібно переходити до нашої наступної рубрики від Наталки Скріник «Дати події особистості». А ми зустрінемось вже на гостьовому майданчику, тож не перемикайтесь, залишайтесь з нами. Доброго ранку! Сьогодні будемо говорити про нашого видатного земляка, українського політичного та державного діяча, а також прозаїка, драматурга та художника Володимира Винниченка. Народився Володимир Винниченко 26 липня 1880 року в місті Єлисаветград у селянській родині. По закінченні школи вступив до Єлисаветградської гімназії. У 1901 році він вступив на юридичний факультет Київського університету і того ж року створив таємну студентську революційну організацію, яка звалась студентською громадою. Вступив до революційної української партії. З 1905 року член Української соціал-демократичної робітничої партії. За провадження пропаганди 1903 року був заарештований, виключений з університету й ув'язаний до одиночної камери Лук'янівської в'язниці у Києві, звідки йому згодом вдалося втекти. Незабаром новий арешт, але він знову втік і нелегально відбув у еміграцію. Володимир Винниченко став членом Центральної ради. Згодом очолив Генеральний секретаріат і став Генеральним секретарем внутрішніх справ. Автор майже всіх декларацій і законодавчих актів УНР. Проголосив перший універсал та декларацію Генерального секретаріату. У серпні 1918 року очолив опозиційний Український національний союз. Рішуче наполягав на відновленні УНР, створенні її найвищого органу – директорії, головою якої став у листопаді 1918 року. Незабаром через суперечності із Симоном Петлюрою пішов у відставку та виїхав за кордон. У вересні 1921 року Володимир Винниченко очолив Комітет допомоги українському студентству в Берліні. Помер Володимир Винниченко 6 березня 1951 року у французькому місті Мужен. А на сьогодні це все. Про нові цікаві історії з життя наших видатних земляків чекайте вже в наступному випуску. Побачимось! Моє ім'я Павло, прізвище Іванов. Я – ведучий інформаційно-розважального шоу «Ранкова кава. Вікенд». Наш проект – одна з перших в країні телевізійних спроб зробити ранкове шоу у вихідні. І ця спроба, варто зазначити, стала вдалою. На телебаченні я починав з ділових новин, а ще раніше працював на радіо. Та навіть з таким досвідом я б не впорався сам. Когда нужно реализовать проект, название которого есть слово «кофе», я в деле. Меня зовут Виктор Душак. Я знаю об этом напитке все. Когда я варю кофе, я говорю. Я так люблю говорить, что согласился просыпаться раньше обычного каждые выходные, чтобы быть полезным, чтобы учиться новому, чтобы вести ранкову каву «Вікенд». Погодьтесь, ранкова картина вихідного дня була б неповною без дівчини. Хлопці теж це розуміли і саме тому, мабуть, шукали саме ту майже рік. Шукали і знайшли. Юрист з телевізійним досвідом. Новенька в цьому місті. Особливо забобонним скажу, дівчиною напій не зіпсуєш. Я Анна Колівошко і я ведуча ранкової кави у вікенд. Дуже легко прокидатися у вихідні, коли знаєш, заради чого ти прокидаєшся. Очень легко оставатися собою перед об'єктивами камер, якщо привик бути іскренним. Дуже легко говорити, коли тебе готові слухати. І якщо ви готові, то і ми готові. Готові й надалі працювати для вас. В центрі країни, в центрі подій.
ранок. Він наповнює тебе новими почуттями. Пробуджує сміливими ідеями. І вже ж приваблює улюбленим смаком. Ранкова кава – твоя до останньої краплі. Будні з 7 до 9, вихідні з 8 до 9.45. Друзі, доброго ранку. Ми сьогодні говоримо про Всесвітній день солідарності молоді. І оскільки вже зайшла така тема, то у нас якраз сьогодні найбільш підходяща для цього гостя – це Аміна Козин, громадська діячка та член громадської ради при виконкомі міської ради. Як ви бачите, така юна, але вже дуже активна і, можна сказати, успішна. Привіт, Аміна, доброго ранку. Доброго ранку. І перше питання, як усе розпочалося і як тобі прийшла ідея стати громадським діячем, а тим паче у такому юному віці? Взагалі для мене громадська діяльність розпочалася з громадського бюджету. Тобто моїм першим проєктом був «Зелена скульптура з миром і добром». Це встановлення фітоскульптур у парку культури та відпочинку «Ковалівський». А що саме тебе спонукало розпочати це? Ти просто ходила до школи, була такою звичайною дівчинкою, а тут ти бац, успішна молодь Кропивницького і вже громадська діяч. От оця тонка грань така, як оце переросло з звичайної дівчинки до громадського діяча? Ну, мені сподобалося, як саме громадські діячі діють в нашому місті, і мені також захотілося прийняти участь саме в розвитку нашого міста і робити його більш інноваційним. Це дуже круто. Я спостерігав за успіхами Аміни, оскільки сам тісно пов'язаний з громадським бюджетом. І наскільки я знаю, от саме зі своїм першим проектом ти була наймолодшим автором серед усіх учасників громадського бюджету. На жаль, в перший раз не вдалося перемогти, але в другий раз ти перемогла із проєктом «Закохані ліхтарі». Можеш щось про нього розповісти? Так, я тобі хочу сказати, що не дуже полюбляють людей, які тісно пов'язані з громадським бюджетом. Треба бути обережнішим. Ну, з громадським бюджетом полюбляють. Це дуже корисна ініціатива, але про це якось потім. Розкажи трохи про свій проєкт. Так, мій проєкт «Закохані ліхтарі». А ти показуй нашим телеглядачам. На жаль, радіослухачі не можуть цього побачити. Це дуже гарні ліхтарі. Так. Закохані ліхтарі, метою встановлення буде ліхтарі, які будуть працювати від сонячної панелі. Тобто це буде такий інноваційний куточок для закоханих. Також він буде встановлений вже в травні місяці біля центрального входу до Донецького національного медичного університету. Тобто ти нас запрошуєш на відкриття. Буде урочисте відкриття цього, правильно? Так. Добре, от як до твоєї громадської діяльності ставляться твої батьки? Вони не переймаються, що вона може там заважати навчанню? Ти, знаю, їздиш на багато різних конференцій, семінарів. Це багато забирає часу, сил, тим паче, там, вже мабуть, потрібно починати готуватись до ЗНО. І от як твої батьки ставляться до всього цього? Мої батьки повністю мене підтримують і готуюся до ЗНО я в інтернеті. Це онлайн-курси, такі як «Прометеус» та «Етера». Дуже кльово. От скажи, ми сьогодні розповідаємо нашим телеглядачам та радіослухачам про успішну молодь, поради від успішної молоді, що треба робити. От скажи, таке поняття як тайм-менеджмент, тобто встигнути все. От як ти встигаєш і чи є в тебе якісь хобі, чи займаєшся ти спортом, і як ти намагаєшся втиснутися в 24 години, якщо їх дуже мало? Ну, окрім громадської діяльності, я також, крім англійської мови, вивчаю також і китайську мову. Тобто мені подобається їх культура, і вивчаю я вже півроку, от можу навіть дещо сказати. Давай ти просто привітаєшся з нашими телеглядачами так. І радіослухачами. Так. Та ця хао, во дзяо аміна, во ши ліо суей, во сі хуан сіон мао. І що це означає в перекладі? Я сказала, що мене звуть Аміна, мені 16 років і мені подобаються панди. Круто. Це дуже мило. Це дуже круто і дуже мило. А от скажи, ну, ти ще дуже молода, тільки на початку свого шляху до успіху. Хто для тебе є прикладом для наслідування? От на кого ти дивишся, думаєш, от хочу зробити ось так.
Взагалі для мене натхненням є відомий китайський підприємець, це Джек Ма. І він дуже довго йшов до своєї мети, його взагалі вважаю найцілеспрямованішою людиною у світі. І навіть мене надихають його цитати. Моєю улюбленою є: якщо ти не здався, то в тебе є ще шанс, але якщо ти здався, то це вже невдача. Це дуже крута цитата. Може, ти можеш сказати, я думаю, ти дуже багато книжок читаєш. Може, давай так, Макс, топ-3, так? Ми питаємо топ-5, топ-3, давай зараз топ-3 книжок, яка повинна прочитати кожна молода людина, яка хоче бути успішною. По-перше, це Макіавеллі, Державець. Також Джордж Орвел. Політологом буде дитина, так? Джордж Орвел, 1984. І також це «Весь світ в кишені» Джеймс Хедлі Чейз. А чому саме такі книжки? Я їх прочитала взагалі минулого року, і вони мені дуже сподобалися, тому я їх раджу. Я таки думаю, що це дійсно наша майбутня колега по за освітою. По цеху. Радимо таки придивитись до фаху політології. Державному педагогічному. Так, в Центральному українському державному педагогічному університеті. Ось. Таке питання. Я знаю, що на досягнутому ти не збираєшся зупинятись. У тебе вже є наступні проекти, які ти подаєш на цей громадський бюджет. Розкажи трохи про них. Mm-hmm. Можеш показати, якщо вже є якісь матеріали з цього приводу. Так, я вже подала цього місяця 3 проекти на громадський бюджет 2019. Перший – це інноваційна дитяча медицина. Тобто забезпечення дитячої міської поліклініки №1 ноутбуками, принтерами, обладнанням для швидкісного інтернету, а також сенсорної системи і інноваційних медичних інформаційних систем. Це, наприклад, поліклініка Безчерг, яка дозволить записатися до лікаря через 3 вікна. Це перший – вдома через інтернет, другий – через реєстратуру у поліклініці і третій – це через сенсорну систему. Тобто це взагалі метою є забезпечення якісних медичних послуг вторинного рівня. Це як буде в АТБ, термінал для поповнення рахунку, так, термінал Приватбанку і термінал для записування в чергу. Угу. Оце така ідея? Ні. Це сенсорна система від сенсорних систем в Україні, і в яких будуть саме інформація про дитячу поліклініку. А було б зручно, так? Так, про інформацію, про лікарів, про медикаменти, які, можливо, прописали і тому подібне. Добре, які ще 2 проекти? Так, другий – це малий проєкт. Він називається «Квітковий годинник». Вона ще, схоже, є, так? Так, квітковий годинник. Є в різних куточках України. Але в Кропивницькому ще немає, так? Так, і тому я подумала, чому його також не розмістити. Місце розташування – це територія біля Центрально-Українського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. І співавтором є Артем Анатолійович. Він проректор з адміністративно-господарської роботи. Саме цей квітковий годинник – це декоративна композиція з квітучих рослин, яка буде також працювати, показувати час. От ми заговорили про університети, Макс, прорекламували наш університет. А скажи, в тебе є якісь плани на майбутнє, куди ти хочеш поступати і яка спеціальність і чому? Тобто, яку спеціальність і які університети вибирає зараз прогресивна молодь? Ну, я думаю, ви вже відповіли на це. Це педагогічний університет і спеціальність політологія. Серйозно? Тобто ми отак от вгадали просто? Так. Ти вибираєш Кіровоградське, Кропивницьке. А це справжній патріотизм. І так, швиденько про останній проект. Скажи нам, що там буде. Я думаю, це також буде однозначно цікаво. Третій проект, він також малий. Він має назву «Смарт освіта». І він був створений за ідеєю саме креативного інноватора в нашому місті в галузі освіти, Ганни Дудіч, яка також є співавтором цього проекту. І метою є створення пересувної педагогічної лабораторії, якою зможуть користуватися всі навчальні заклади міста Кропивницького для проведення різних форумів, відкритих уроків та інших заходів. Саме лабораторія буде на базі гімназії імені Тараса Шевченка. І в ній будуть також окуляри віртуальної реальності, інтерактивний проєктор, який буде працювати на різних поверхнях, тобто на столі і на стіні. І також це ноутбуки. Аміна, дякую, це було дуже цікаво. Ми бажаємо тобі наснаги, та щоб усі твої проекти пройшли, і ти втілила усі свої мрії. І так, зараз, можливо, досить кілька таких порад, буквально, можливо, 3 поради, з чого таки варто почати, аби досягти в чомусь успіху, в чомусь себе реалізувати. Отак, короткі 3 поради від тебе. Ну, я хочу взагалі сказати всім, хто зараз нас дивиться,
і слухає. Так. Якщо у вас є якась гарна ідея, то не опускайте руки, а добивайтеся її, шукайте спеціалістів, які зможуть вам допомогти. Консультуйтесь також і в громадських організаціях, і в міській раді. І у вас все вийде, і ваші ідеї і напрацювання будуть в реальності. От якщо у нас з Максом є ідея, що треба робити? От у нас є кльова ідея, ми хочемо її втілити в життя, що треба зробити нам? Я думаю, ми про це поговоримо заміною в паузі. Дякую тобі, що ти до нас завітала. Думаю, це точно не в останнє. А далі у нас ефір продовжує гурт Марічіба, а ми прощаємось зі слухачами Українського радіо Скіфія Центр. Нагадуємо, що завтра рівно о 7:10 ви знову долучитесь до нашого ефіру. А з нашими телеглядачами ми по традиції залишаємося до 9:00. Друзі, не перемикайтеся і залишайтеся з нами. Світло і
ранок. Він наповнює тебе новими почуттями. Пробуджує сміливими ідеями. І вже ж приваблює улюбленим смаком. Ранкова кава – твоя до останньої краплі. Будні з 7 до 9, вихідні з 8 до 9.45. Восьма ранку на годинниках в ефірі «День за днем». Говоримо про найпомітніші події на цю мить. В студії працює Іван Скрипник. Вітаю всіх. Міська влада Кропивницького виділила гроші для родин ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції. Рішення прийняв напередодні 32-ї річниці трагедії виконком обласного центру. Кошти виділять у сумі 225 тисяч гривень. Дружини померлих чорнобильців та ліквідатори аварії отримують по 1 тисячі гривень допомоги. З них 208 тисяч отримають дружини, решту 17 тисяч розподілять між такою ж кількістю ліквідаторів, що проживають у Кропивницькому. Тонну риби запустили в Сугоклею. Мальків привезли з Черкаської області. Закупили за гроші благодійника. Випустили 700 кілограмів товстолоба та 300 коропа в Сугоклею в межах міста Кропивницького. Кожен мальок важить приблизно 120 грамів. Про це розповіла іхтіолог Тетяна Волохова. Умови для вирощення цієї риби сприятливі. Спеціалісти прогнозують, вона виросте за 2 роки. За цей час риба очистить річку від зайвої рослинності і Сугоклея менше цвістиме влітку. Вони є природними біомеліорантами, водойми, очищають, поїдають водорослі, тим самим покращують природний стан водойми. Якщо не буде браконьєрства, тобто якщо природний це зріст, то ми можемо товарну десь через 2-3 роки можемо вже бачити товарну рибу достатнього розміру для вилову. Вуличну акцію «Стартап. Розпочни успіх із книги» провели у Кропивницькому працівники обласної бібліотеки для юнацтва імені Євгена Маланюка. Присвятили її Всесвітньому дню книги та авторського права. На вулиці Дворцовій поряд із бібліотекою розмістили глядацький зал, майстер-класи та фотозони. У програмі книжкові вікторини, новинки художньої літератури та спілкування із місцевими поетами та письменниками. Створили ось такий інтерактивний стенд «Підвішена книга». Тут кожен охочий міг написати, яку книгу він радить почитати. Вулична акція тривала протягом 3 годин. За цей час її учасниками, за підрахунками організаторів, стали близько 300 кропивничан. Я написала книгу «Алхімік» Пауло Коельо. Ця книга мені стала до вподоби, тому що саме читаючи її, ти розумієш, що не потрібно зупинятися на половині шляху і що все це дійсно завжди з тобою. Бібліотекарі вирішили провести таку цікаву креативну акцію, привернути знов-таки увагу молоді кропивничан до читання, нагадати про те, що читати все ж таки модно. Сьогодні ми облаштували таку тематичну фотозону, ви бачите і книжкову полицю, імпровізовану, і літературний портал. Підсумковий ранковий випуск «День за днем» о 8.30. Не перемикайте. Вітаю! На нашому каналі настав час дізнатись інформацію про погоду на вівторок, 24 квітня. В студії працює Інна Примак. 24 квітня 1895 року з Бостону на яхті «Спрей» канадський мореплавець Джошуа Слокам відправився у перше в світі одиночне кругосвітне плавання. Більше ніж через 3 роки він повернувся в Ньюпорт, обігнувши земну кулю. Чоловік пройшов в одиночному плаванні понад 74 тисячі кілометрів. Ну а тепер розповім інформацію про погоду. Весь день вівторка буде хмарним після обіду і до самого вечора йтиме дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Вночі по області синоптики прогнозують від 5 до 7 градусів.
градусів тепла, в день стовпчики термометрів покажуть 15-16 градусів вище нуля. В обласному центрі вночі очікується 7-8 градусів тепла, в день повітря прогріється до 16-17 градусів. Радіаційний фон триматиметься на рівні 14 мікрорентген за годину. Я вам бажаю, в незалежності від того, яка погода за вікном, чудового настрою та затишку і комфорту у ваших домівках. До зустрічі на нашому телеканалі. Ранок. Він наповнює тебе новими почуттями. Пробуджує сміливими ідеями. І, а вже ж, приваблює улюбленим смаком. Ранкова кава – твоя до останньої краплі. Будні з 7 до 9, вихідні з 8 до 9.45. Ранку, друзі, сьогодні тема нашої програми – це День солідарності молоді. Ми з Максом розказуємо про сучасну молодь, про перспективну молодь. І у нас в гостях сьогодні Олександра Крикун. Можна сказати, один з представників успішної молоді Кропивницького. Це стендап-комік. Неодноразова людина грала в КВН, вигравала все, що можливо виграти в Україні. Окрім Ліги сміху. Учасник Ліги сміху та переможець розсміши коміка. І людина, яка бачила Зеленського не по телеку, а отак от вблизі. Доброго ранку. Доброго ранку. Неодноразова людина, це так ти смішно сказав. Клас. Я теж вас дуже люблю, мальчики. Ми думали, ти прийдеш сьогодні з хлопцем, але... І так, Саша, як я власне... Я мала чути чи що? Да, чи ляпануть тобі за такі шуточки, скажи. Як, власне, ти вирішила, що справжня робота тобі не підходить і почала займатися гумором? А ви як? Ну, тому що, по-перше, все починається в університеті, коли ти намагаєшся знайти собі якесь хобі, яким ти будеш займатися, і, відповідно, якось мене більш потягнуло в гумор, можна сказати. А розпочалося все з чого? Взагалі все розпочалося з того, що я ходила на студію «Кураж». У нас там було і театральне мистецтво, і журналістика, радіо, все на світі. Ну, вони раніше ще випускали тут передачі. Зараз в них трохи інша сфера діяльності, вони більше знімають фільми. Але вже тоді мені подобалося щось писати, щось вигадувати, щось грати. І найкращими в мене виходили якісь комедійні персонажі. Ось найбільша моя роль – це була прибиральниця в театрі, і, відповідно, мені хотілося щось таке схоже більш до гумору. Тобто ти сама пишеш свої жарти? Ну, звісно, тебе немає сама. Якогось гострайтеру, хто тобі? Ні. Я самодостатня гумористочка. О, гумористочка. Філологиня, гумористка. Чуєш оці, да? Веселунка, фешенебельна нас. От таке питання, Саш, як ставляться до жінок-коміків? Тому що нас скептично ставляться до жінок у таких чоловічих професіях, але це не чоловіча професія. Є якась дискримінація, те, що чоловіки кажуть, о, не лізь у цю справу, залиш гумор чоловікам. Ні, просто коли виходить дівчина і починає от валити круті жарти, то це цінується ще більше. Тобто тебе, можна сказати, краще сприймати, якби цей жарт сказав який-небудь хлопець. Тому, відповідно, ще краще. І плюс, коли ти починаєш спілкуватися з якимись хлопцями, щось всі вважають, що от потрібно мене от закадрити якоюсь шуточкою такою, знаєте? Тобто ми з Максом можемо викреслювати зразу цю шуточку, так? Ну, ось так. Сидиш, як... Масляковий жарти приймаєш. Добре, зрозуміло. Коли виходить дівчина з якимось смішним матеріалом, а коли виходиш ти? Макс, ну перестань, така гарна дівчина на студії. Зараз я буду вести зайцем, а ти будеш замість мене магістичку писати. Так, ну чекайте, у нас, от, друзі, що ви таке робите, що за розлад у нашій прекрасній співбесіді? Скажіть. От ви оце розпочали пояснювати, сидити, що ви це робите? У нас успішна молодь. Саша – успішна молода людина. Розкажи якісь секретики такі, що треба робити, щоб бути успішним? Ну, по-перше, мене зараз прикалує дуже, знаєш, викладають ці там інстасторі, ще де, знаєте, ці картинки, типу там,
всіх там відносини, всі щось роблять, а я дивлюсь серіальчики там, чи кожен день, як попередньо. Хочеться взяти цю людину і, типа, на що ти живеш? Піди зроби що-небудь. Тому що ці люди, які не що нема чим зайнятися, це все їх проблеми. Навіть в Кропивницькому є безліч заходів, є безліч гуртків або якихось організацій, до яких ти можеш долучитися і щось в цьому робити. Якщо ти займаєшся малюванням, знайди якийсь конкурс в інтернеті на найкращий малюнок. Якщо ти займаєшся гумором, їдь на регіональні ліги сміху. Якщо ти співаєш, спробуй себе на кастингу «Голос України», можливо, щось і вийде. Тому можливо, я будеш як Геворг, так? І це круто. Я там думаю, у нас сидить якийсь редактор за комп'ютером. Можете тут так цитаточку висвітити? «Роби що-небудь». Цитати великих людей. Цитати великих людей. Просто мені здається, що це найкраща фраза для того, щоб дійсно замотивувати людину. От скажи, от по життю, коли ти в якомусь такому середовищі, ти більше інтроверт чи екстраверт? От на сцені це більше образ чи справжня ти, коли ти виступаєш там, не знаю, в стендапах, ліга сміху? Ну, от я людина так. Крайнощів, я або я дуже відкрита і ось можу то щось вичудити, або я все, я в своїй зоні комфорту, я соціопат, клаустрофоб, таке в мене буває. Але, ну ось, наприклад, що в стендапі, що в лізі сміху, в мене, в принципі, є якихось два полярних образи. Це перше, це коли я така маленька перелякана дівчина з гульками. І, в принципі, мені було з ним зручно, тому що я дійсно, всі кажуть, а як ти не хвилюєшся на сцені? Ну, подивіться на мої виступи, я там хвилююсь так, що кров носом скоро піде, знаєте, типа. І дійсно, я вигадала собі такий образ, щоб воно здавалося, наче так і потрібно. Тому що дійсно в мене все сушить горло, я вся трясуся, а так воно здається, наче власно граю, типа, знаєш. А так ще я інколи, коли я вже втомлююсь від цього образу, і там я хочу розповісти щось про наболіле, я така, можна сказати, ну не груба дівчина, а от яка ворвалась, я зараз розкажу вам по поняттям, знаєте, типа. Ось такі в мене два образи, і тому, в принципі, мені в них комфортно, і це від настрою я або тут, або тут. Ага, Саш, от скажи, в тебе є якісь плани на майбутнє? Тому що, можна сказати, українську сцену ти майже покорила, тобто частково в різних там шоу, поїздила зі своїм стендапом по різних куточках України. Що ти думаєш далі робити? Яка наступна сходинка? Малібу, не знаю, може поїхати. Не знаю, якщо чесно, я бачила, що в Києві зараз практикують стендап англійською. Вони виходять просто на ті самі на ту саму аудиторію, але повністю перекладають англійською і отак і виступають. Я вважаю, що це було б дуже добре. В принципі, колись на уроці англійського я таке права hello, the boys, а як буде козли? Таке, типу. А так виходить, що треба, в принципі, я думаю, було б мені добре таке щось спробувати, попрактикуватися. Ліги сміху. От ти хочеш потрапити в зіні ефіри? У нас та я хочу все життя туди потрапити, знаєш. А чого не вистачає, от скажи? Окрім того, що ти не одна з учасниць команди Джан. Я не знаю, ну я не знаю, що мені вже робити. Просто в цьому році, коли я вже там була, от мені здавалося, що ти якась вже... А, ти теж був, тільки розказати, що ти там робив. Просто я дивилася себе, думала, блін, мені вже так багато років, я оце гуляюсь в лігу сміху. Гуляюся це. Думаю, може вже досить, не знаю. Якщо, в принципі, буде якась цікава ідея для концепції якоїсь команди, то, думаю, можна було б. Але зараз щось мені здається, що я якось це переросла. То мені в дюці з дітками КВН робити так оце подобається. А сама, поки що я не вирішила, чи виросла я для цього чи ні. А от, можливо, мама ти там чи бабуся, дідусь сказали, родичі якісь, доця, знайди справжню роботу, дипломований філолог, скільки вакансій на касира в АТБ, в закладах швидкого харчування. Треба так і казати, якщо у людини є мета, і усі кажуть, що не треба цим займатися, а ти повинен просто йти прямо, отак от дивитися на свою мету і нічого не слухати, що тобі кажуть. Тому... Мені бабушка якраз сказала привіт передати, ну помажіть ці, бабушка Іна. Бабушка Іна, привіт. Мене, що мама, що бабушка, вони слухають мої стендапи, мама взагалі редагує, може сказати, що це баян, це не актуально, це було передобій, там, знаєте, ну типа... А може мама буде редактором Ліги сміху, там ще в Уріним рядом сидіти. Добре, в кепчику теж таке. Ну, це добре, як я розумію, ну дійсно для людей, які мають певний успіх, для них дійсно важлива підтримка рідних і добре, що вона в так, тебе ти є. Так, бачу, це стендап, це дуже довгий шлях. Багато відомих коміків всесвітнього рівня, вони там 10 років з одним і тим же сценарієм мандрували по світу, зал, можна сказати, реагував на 50%, але потім вони стали популярнішими. Тобто і їх стендапи набирають мільйони переглядів і просто повний солдаут в залах. Мені здається, Сашу буде чекати те ж саме.
І таке питання про твої поїздки. Ти зараз багато дійсно мандруєш по різним містам, тебе запрошують як зіркового гостя. Яка була найцікавіша твоя поїздка з усіх, які були? Тільки запам'яталась тобі, ну якщо не на все життя, два то точно назад довго. Може казус якийсь такий, ні, щось цікавеньке? Дуже прикольна поїздка, адже оскільки я завжди виступаю зі стендапом, я звикла, що я приїхала, розповіла стендап там 10-15 хвилин. Там, наприклад, я ось була на конкурсі краси в Тернополі, і я, знаєте, таке... Яке місце ти... Міс Дружба. Все, і, знаєте, і це було так прикольно, що я такий андерграунд, і на такому конкурсі дівчата кажуть, блін, чому мені таке важке питання, три речі, які я хочу сказати світу. Я там знаю, знаєте. А ось декілька днів тому була в Дніпрі, і там стендап, це 5% мого виступу, все решта, це імпровізація різних, там, імпровізація ситуації, або на мене вдягали шокер. І, типу, там показували якусь річ у залі, яку я не бачила. То якщо вона на клік-клак їздила, так? Тобто це стендап називається тепер, так? Ну, це імпровізації. І а там ну, було багато давайте цікавого. Зараз у прямому ефірі. Шокер вдінем, на вас. Та чекай, чого ти оце розпочинаєш? Саша, стендап коротенько, щось таке цікавеньке, влучне. Давай декілька жартів про Олега Винника просто. Про Олега Винника? Про Олега Винника. У нас що, просто Олег Винник червоною ниттю проходить через усі наші ефіри, тому щоб не робити виключень. Та мені ще не 40, щоб я... Олега Винника, якусь таку імпровізацію, щось таке цікавеньке, щоб наш ранок дійсно був бадьорим. Боже, ну ви мене так різко, я тільки проснулася, знаєш. Мене так може, ще з минулих виступів. Скажи, яка твоя улюблена моя шуточка, якщо ти ходив на мої виступи, я зараз провірю, я тобі тож, скажу. Там питання наступне було, Макс? Яка там наша наступна рубрика? Так? Буде сольник, буде... Так, щоб всі приходили, так, слухали рекламу, мої Саша, жарти. Рекламу по телеку. Давай, так, рекламу по телеку. Коли давай. В мене буде сольник, прийдіть, коли буде, непонятно когда, але прийдіть, коли він буде. А ну, коли він буде, ми його обов'язково анонсуємо для так, наших реально, для коли дачів? Буде наступний стендап в нашому місті? Як часто вони бувають і куди треба приходити? Вони бувають десь приблизно раз в місяць, можливо, трохи більше, і вони в нас проходять у ресторані «Пахлава». Угу. А коли буде наступний, поки що невідомо. Тобто що... треба слідкувати за твоїм інстаграмом? О! За інстаграм обов'язково треба слідкувати. Щодо інстаграму, Саш, дуже популярним зараз є вайни, якісь комедійні відосики, такі, щось таке смішне. Чи думаєш ти зробити щось подібного жанру та здобути популярність ще й в цьому аспекті. Якщо ти будеш позичати мені свій телефон, в мене трохи така собі якість буває, що щось таке смішне зніму, таке смішне, ну зависло все, не сохранилося. Купіть дитині телефон, просто подаруйте, щоб вона стала вайн-зіркою. У нас тут зараз висититься рахуночок, на який можна... Приватбанку, так. Приватбанк, вебмані, куди можна скинути Саші гроші на телефон, щоб вона почала таки знімати вайни. У мене були на YouTube. Прославляла так наш... Ну, я думаю, зараз Інстаграм крутки, відео, так, Кіровоградщина, філфак, і взагалі всю Україну потім, коли вона почне виступати зі стендапами на англійській, ми впевнені, що і ці твої плани Саш, будуть здійснені. Саш, три поради успішним людям. Щоб стати успішною людиною. Щоб стати успішною людиною, що треба розпочати, мабуть, день, чи як спланувати, там щось? Прокиньтесь. А тобі можна, Саша, кажи, що хочеш. Я ж з філфаку, господи, мені все страшно в універі. Перша порада, що, треба щось робити? Треба встати і щось робити. Друга порада, уберіть, в якій стихії ви працюєте, і знайдіть якийсь конкурс, який або найкраще телепередачі, тому що всі вважають, що туди ніяк не проберешся. Хоча я була на розміші коміку і теж думала, що я туди не потраплю. І все це реально. Якщо співаєте, йдіть в X-Factor, не знаю, жонглюєте, Україна має талант. Там. І третє, що... Угу. Підписуйтесь на мій інстаграм. Все. І зараз і останнє таке питання. Ми питаємо усіх, хто бачив Зеленського. Ми у Гіві питали, що б ти сказала Зеленському, якби була перед ним один на один. Один на один? Я б сказала, візьми мене в квартал. О, Гіві сказала. Добре, ми прощаємося зараз з Олександрою. Дякую тобі за таку цікаву. Прийшла, знайшла час. Так, а ми переходимо до нашої наступної рубрики «Бренди». І після неї ми одразу повернемось, то залишайтеся з нами. Кавова
Наукова культура настільки різноманітна, що важко говорити про якісь чіткі традиції. При тому, що в ній регулярно з'являються нові напрями і акценти. Саме таку нову нотку в кавове життя приніс Starbucks. Цей новомодний бренд налічує вже не одне десятиліття. Для істинного кавомана Starbucks – цілий всесвіт смаку. У 1971 році вчитель англійської мови Джері Болдуїн, вчитель історії Зів Зігал і письменник Гордон Боукер вирішують відкрити власний магазин з продажу кави в зернах в Сіетлі. Звичайно, ніхто з них не думав про побудову бізнес-імперії. Просто вони любили чай і каву і хотіли, щоб у Сіетла з'явився доступ до кращих їх зразків. Своє ім'я компанія Starbucks отримала від одного з героїв роману «Мобі Дік» або «Білий кит» Германа Мелвіла. Starbuck так звали старпома на судні Пекот. За легендою, спочатку вони обрали назву Старбо, так називався старий рудник, розташований неподалік. Але від ідеї взяти назву роману все-таки не відмовилися, і було знайдено ім'я, співзвучне слово «Старбо» – ім'я старпома Старбакса. Самим незабутнім елементом бренду Starbucks став його логотип – русалка або сирена з двома хвостами, знайдена на старовинній гравюрі 16-го сторіччя, перекочувала на емблему Starbucks. За роки існування компанії логотип хоч і змінювався, все ж залишився там до сьогоднішнього дня, продовжуючи морську тему назви компанії. У 1982 році в компанію прийшов підприємець Говард Шульц. Його й найняли для того, щоб розвивати бізнес. Шульц запропонував засновникам компанії розширюватись і відкривати кав'ярні в інших місцях. Ця ідея не сподобалась власникам, і вони відмовилися від послуг Шульца. Тоді майбутній підприємець сам реалізував свій проєкт і відкрив мережу власних кафетеріїв «Il Giornale». І вже через 2 роки Шульц викуповує Starbucks у засновників і отримує абсолютну свободу дій. В 1987 році компанія була перейменована в Starbucks Corporation. В кав'ярні можна замовити будь-які відомі кавові напої – від еспресо американо до капучино і лате. Але найголовніше, що є у бренду Starbucks – коронний напій – кава фрапучино. У кав'ярнях відсутнє поняття фіксованої порції і заздалегідь чітко визначених інгредієнтів. В кав'ярнях Starbucks не курять, щоб не перебивати тютюновим димом унікальний і чудовий аромат кави. Не забуває Starbucks Corporation і про торгівлю зерновою кавою. Компанія підтримує виробників країн третього світу, пропонуючи їм більш високу ціну на товар. Корпорація притримується екологічного напрямку і вже декілька років входить до списку найбільш зелених компаній планети. Крім напоїв, кав'ярні Starbucks пропонують своїм відвідувачам свіжу випічку, затишну атмосферу і безперебійний доступ в інтернет через Wi-Fi. У 2006 році компанія відкрила підрозділ Starbucks Corporation, який займається видавництвом книг, продюсуванням фільмів і музики, продажем компакт-дисків та іншими розважальними напрямками. Кав'ярні компанії славляться своїм фоновим музичним супроводом, і будь-який бажаючий може попросити скласти йому диск з композиціями, які сподобалися, всього за $9. До речі, вхідні двері у всіх приміщеннях Starbucks дивляться на схід чи південь, але ні в якому разі не на північ. Це зроблено для того, щоб відвідувачі могли насолоджуватися денним світлом, але при цьому сонце не світило їм прямо в обличчя. Ще одне джерело доходів – продаж брендової продукції – чашок, термосів та інших супутніх товарів. Ось так один невеликий магазинчик перетворився в Starbucks Corporation. Ймовірно, найвідоміший в світі кавовий бренд. А логотип компанії, знамениту зелену русалку, можна побачити в 64 країнах світу. Доброго ранку, наші телеглядачі! Ми раді вітати вас в нашій студії, на нашій ранковій каві. І сьогодні тема нашого ефіру – це День солідарності молоді. Ми з Максом розповідаємо про молодих перспективних людей, про молодь нашої України, про молодь нашого Кропивницького і про такі лайфхаки, як бути успішними. І зараз ми з вами поговоримо про субкультури, які існують в сучасному світі. Як відомо,
Іноді в багатьох рейтингах вживаються досі там емо, готи, яких вже не існує. Так, ми розказуємо про нові молодіжні субкультури, тобто такі рухи, в які задіяна молодь. Нові або ті, які досі актуальні. І перша субкультура – це геймери. І це люди, які не просто грають в комп'ютерні ігри, які присвячують цьому більшу частину свого життя, іноді навіть займаються цим професійно. І тож, якщо ваш син, донька, онук днями просиджує за комп'ютером, то він, можливо, майбутній кіберспортсмен, який буде... Так, оце ж новий термін кіберспортсмен. Макс, що хочу сказати, це непогано. Я сам дуже багато грав в комп'ютерні ігри і навіть приймав участь у турнірах, але я не вигравав чогось такого дуже крутого. Я так потрошку цим займався. Але в Україні є така команда кіберспортсменів, яка називається Na'Vi, мабуть, ти чув. Одна з найбільш відомих в світі, чемпіони багатьох видів. Дуже багатьох. Вони грають дуже багато комп'ютерних ігор, і це команда, яка перемогла 1 мільйон доларів в комп'ютерну гру Dota 2. Тобто, ти розумієш, 5 людей, які просто сидять, грають в комп'ютер, змогли виграти 1 мільйон гривень. Ой, 1 гривень, доларів. 1 мільйон доларів. Досить так, а Natus Vincer – це з латині «народжені перемагати». І тобто Na'Vi – це така, можна сказати, абревіатура. Які ще є цікаві розтислави? Straight Edge. Мабуть, ви бачили людей, які малюють хрести собі на руках або роблять отак. Це знак Straight Edge. З англійською переводиться це як «тонка грань». Це люди, які не палять, не вживають алкогольні напої, не кажучи вже про наркотики. Вони вибирають, що їм треба їсти, тобто вони їдять правильну їжу, вони займаються здоровим образом життя, тобто вони займаються спортом. І це, мені здається, дуже гарна як така субкультура, якщо не вдаватися до фанатизму. Тому що що завгодно, якщо пірнути тоді з головою, може принести якийсь негатив. Але треба, як каже ця філософія Straight Edge, завжди почувати, ну, завжди відчувати таку тонку грань і завжди слідкувати цій грані. А субкультура футбольних фанатів, яка зараз набуває нової віхи популярності. Тобто, як визначити футбольного фаната, який відноситься саме до цієї субкультури? Це не ті люди, які сидять на стадіоні або вдома в шаликах і лузають семічки. Це люди, які зазвичай поголені дуже, дуже коротко. Це стереотипи. Мені здається, стереотипи, Макс. Ну, якщо відвідати от саме сектор на стадіоні таких фанатів, вони, у них є певний от такий дрес-код з сумочками, бананками, штанями з резиночками. А, і фірми там Барбері, Лакост, Сон Айленд і оце так. Все. Так, так. У них є така певна культура одягу, культура поведінки, мови. І дійсно футбольні фанати зачасту приймають активну участь в якихось масових акціях, скажімо масових так. Акціях, в тому числі, велику роль вони зіграли навіть і в Революції Гідності, і зараз велику і роль батальйонів, так, велику роль зараз вони грають в батальйонах добровольців, тобто це можна сказати, захисники активна, та підтримка нашої активна держави. Молодь. А зараз з такої брутальності ми переходимо на щось більш легке, але не менш тендітне, важливе. Таке. Тендітне. Це наша наступна рубрика «Успіх на підборах». Залишайтесь з нами, повернемось вже незабаром. Жінку звикли бачити легкою і мрійливою, турботливою і люблячою. Та нам часто доводиться проявляти характер і досягати неочікуваних висот у справах, в яких нас бачити не звикли. Жінки усього світу доводять, ми можемо реалізовуватись в абсолютно різних професіях, бути унікальними та успішними. Головне – не сходити з обраного напрямку і впевнено рухатись далі, не зупиняючись на півшляху. Наслідуючи приклад видатних – бути взірцем для решти. Дженіс Джоплін. Американська рок-співачка, яка вважається кращою білою виконавицею блюзу і однією з найвеличніших вокалісток в історії рок-музики.
Дженіс Лін Джоплін народилась взимку 1943 року в техаському містечку Порт-Артур. Дівчинка виховувалась в атмосфері класичної музики та книг. Дженіс в шкільному віці була не по руках інтелектуально розвинена, через що у неї регулярно відбувались конфлікти з однокласниками. Ще більше зіпсувало ставлення однокласників до Джоплін її антиросистські погляди, що в той час було чимось екстраординарним. Творчий потенціал у Дженіс проявився досить рано. Спочатку вона захоплювалась живописом і писала картини на біблійні сюжети, а згодом пішла у напівтаємний гурток, в якому вивчали літературу, блюз і фольк-музику, радикальні види мистецтва. Саме там дівчина почала вперше співати. У 1960-му Дженіс вступила в університет Ламар в Техасі, в якому провчилась лише 3 роки. І зрештою покинула заняття заради того, щоб цілком зануритись у музичне середовище. До слова, в університеті Джоплін вирізнялась одразу. Часто ходила босоніж, одягала джинси і завжди з собою носила струнний інструмент – цитру. Та вражала дивовижним вокалом з 3 повноформатними октавами. Вже тоді дівчина почала робити перші записи пісень. Однією з них була блюзова композиція «What Good Can Drinking Do». З переїздом у Каліфорнію співачка виступала у численних клубах і барах. Найчастіше співала власні пісні, але їй також добре вдавалось давати друге життя вже відомим хітам інших виконавців. У 1966-му Джоплін увійшла в склад гурту «Big Brother and Holding Company». Талант нової вокалістки і її харизма швидко вивели гурт в лідери американської сцени, а сама Дженіс вперше відчула, що таке слава. З групою Джоплін записала 2 альбоми, другий з яких «Cheap Thrills» вважається однією з кращих платівок 60-х років, але на піку популярності співачка покидає колектив. Невдовзі після виходу з одного колективу Дженіс Джоплін починає співати в гурті «Cosmic Blue Band», а згодом у «Full Tilt Boogie Band». Але як би не називався колектив, всі розуміли, що глядачі йдуть на концерт Дженіс, а музикантів сприймали лише як акомпанемент. Для світової спільноти вона була на такому ж високому рівні, як Тіна Тернер чи Rolling Stones. Дженіс була першою білою співачкою, яка вела себе на сцені настільки розкуто. Виконавиця повністю поринала в свою музику, що до того робили лише чорношкірі музиканти, а виступи були настільки експресивними, що глядачам нагадували боксерський поєдинок. Не дивлячись на свою розкутість на сцені, а також велику кількість коханців, Джоплін завжди почувалась самотньою. Серед чоловіків, з якими у співачки були близькі стосунки, добре відомі легендарні музиканти Джиммі Хендрікс, кантрі Джо Макдональд та вокаліст The Doors Джиммі Моррісон. Останнім її бойфрендом був Сет Морган, за якого вона навіть за чутками збиралась заміж. За переконанням близьких друзів, Джоплін усе життя за поверхневою агресивністю приховувала власну самотність, чутливість і вразливість. Саме цю внутрішню порожнечу співачка намагалась заповнити алкоголем і наркотиками. Погані звички у Дженіс з'явились майже від самого початку її музичної кар'єри. З залежністю жінка боролась практично все життя. Однак 4 жовтня 1970 року 27-річну Дженіс Джоплін знайшли в її номері лос-анджелеського готелю. Основною версією трагедії тоді назвали ненавмисне передозування важкими наркотиками. За своє життя Дженіс Джоплін встигла записати не так багато студійних альбомів, проте їй вдалося увійти в історію як легенді рок-музики. Останньою роботою в студії була платівка «Pearl», яка вийшла посмертно. Так само посмертно унікальну співачку ввели з залу слави рок-н-ролу, удостоїли Греммі, зірки на Голівудській алеї слави та назвали однією з 50 найвизначніших виконавців усіх часів. Вітаю всіх, 8:30 на годиннику, і саме час підсумувати найпомітніші події цієї години. В студії працює Євген Скрипник. Доброго ранку. На Кіровоградщині розпочались ремонтні роботи на дорогах. Капітальні роботи проводять на Миколаївському та Дніпропетровському напрямках. Працюють і на відрізку дороги державного значення Полтава-Олександрія. Підготовчий етап проходить на території Знам'янського району. Зараз підрядник веде аварійну ліквідацію ямковості. Після цього на трасі вимостять вирівнюючий шар з асфальтобетону та укріплять узбіччя. Загалом відремонтують більш як 8,5 кілометрів дорожнього полотна. На ділянці облаштують карман заїзду та з'їзди на початку
в кінці відремонтованої ділянки. Встановлять дорожні знаки та нанесуть дорожню розмітку яскравою фарбою. Вартість робіт – більше 76 мільйонів гривень. В службі автомобільних доріг кажуть, якщо отримують додаткове фінансування, відремонтують ще два відрізки загальною довжиною 11 кілометрів. У нас є вже документація на слідуючих два участки, затверджена, розроблена. Думаю, що якщо вдасться нас ще додаткові кошти одержати, ми іще ці два участки теж маємо на увазі, що ми будемо в цьому році з ними працювати. Необхідно десь порядка 120 мільйонів. Нового керівника отримала Бобернецька райдержадміністрація. Нагадаю, район перебував без кермана ще з листопада минулого року. Тоді голову РДА Сергія Шевченка затримали і відсторонили від посади через спробу отримання хабара. Новим керівником Бобернецької райдержадміністрації президент України Петро Порошенко призначив Олега Тертичного з випробувальним терміном 3 місяці. Свої обов'язки той почне виконувати від завтрашнього дня. Тонну риби запустили в Сугоклею. Мальків привезли із Черкаської області. Закупили за гроші благодійника. Випустили 700 кілограмів товстолоба та 300 коропа в Сугоклею у межах міста Кропивницького. Кожен мальок важить близько 120 грамів. Про це розповіла іхтіолог Тетяна Волохова. Умови для вирощення цієї риби сприятливі. Спеціалісти прогнозують, вона виросте за 2 роки. За цей час риба очистить річку від зайвої рослинності і Сугоклея менше цвістиме влітку. Вони є природними біомеліорантами, водойми, очищають, поїдають водорослі, тим самим покращують природний стан водойми. Якщо не буде браконьєрства, тобто якщо природний це зріст, то ми можемо товарну десь через 2-3 роки можемо вже бачити товарну рибу достатнього розміру для вилову. Зустрічі з видавцями та літературні конкурси. Організатори повідомили про частину заходів, заплановані до цьогорічного весняного книговиру. Це книжковий фестиваль, що вже 4-й рік поспіль проходитиме у центрі Кропивницького. В рамках фестивалю відбудуться виставки та торгівля літературою українських та кропивницьких, зокрема, видавців. Серед подій організатори анонсують зустріч із дизайнером видань, арт-пікнік для родинного дозвілля та літературний конкурс. Умови участі поки не розкривають. 4-й весняний книговир проходитиме у Кропивницькому з 4 по 6 травня. У мене все. Більше новин чекайте у денному та вечірніх випусках «День за днем». Я ж вам бажаю плідного вівторка. Вітаю! На нашому каналі настав час дізнатись інформацію про погоду на вівторок, 24 квітня. В студії працює Інна Примак. 24 квітня 1895 року з Бостону на яхті «Спрей» канадський мореплавець Джошуа Слокам відправився у перше в світі одиночне кругосвітне плавання. Більше ніж через 3 роки він повернувся в Ньюпорт, обігнувши земну кулю. Чоловік пройшов в одиночному плаванні понад 74 тисячі кілометрів. Ну а тепер розповім інформацію про погоду. Весь день вівторка буде хмарним після обіду і до самого вечора йтиме дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Вночі по області синоптики прогнозують від 5 до 7 градусів тепла. В день стовпчики термометрів покажуть 15-16 градусів вище нуля. В обласному центрі вночі очікується 7-8 градусів тепла. В день повітря прогріється до 16-17 градусів. Радіаційний фон триматиметься на рівні 14 мікрорентген за годину. Я вам бажаю, в незалежності від того, яка погода за вікном, чудового настрою та затишку і комфорту у ваших домівках. До зустрічі на нашому телеканалі. Ми
Команда програми «Радіомайдан» – це дискусійний майданчик для об'єктивного та неупередженого обговорення найактуальніших проблем в Україні та регіоні. Ми не уникаємо складних тем та гострих запитань в ефірі. «Радіомайдан» – це надзвичайно важлива платформа для суспільних дискусій, відкритих обговорень і простір для всіх активних та небайдужих. І ми щасливі, що маємо змогу разом з кожним нашим слухачем та глядачем творити нове обличчя громадянського суспільства – будувати таку Україну, у якій хочемо жити. В центрі країни, в центрі подій. Доброго ранку, з вами я, Наталка Лахаузова, та урок української мови. Ми продовжуємо навчатись грамотно володіти українською мовою. І сьогодні ми з'ясуємо різницю між словами «жити», «мешкати» і «проживати». Ми живемо, проживаємо чи мешкаємо в місті. Першим розглянемо слово «жити». Воно має більш загальне, найширше значення. І серед інших воно означає «перебувати де-небудь». Наприклад, дід та баба удвох на хуторі жили за Тарасом Шевченком. Слово «проживати» означає жити за місцем прописки. Наприклад, продавець проживає за адресою місто Київ, вулиця Хмельницького, будинок 26, квартира 79. Мешкати ж можна в приміщенні. Наприклад, сім'я мешкає в трикімнатній квартирі. Можна сказати «ми живемо в місті Києві» чи «проживаємо в місті Києві», якщо в Києві прописані. Тому не плутайте ці поняття. Володійте мовою грамотно, уникайте помилок та бережіть себе. Доброго ранку, наші телеглядачі. Ми раді вітати вас в нашій ранковій каві. І сьогодні тема нашої програми – це День солідарності молоді. Ми розповідаємо про перспективну молодь, Кіровоградщини, України та загалом. І кажемо про такі лайфхаки, як бути перспективним і як бути успішним. І один з варіантів, як можна весело, активно та з користю провести для себе час – це, до прикладу, взяти участь в квесті. І у нас зараз тут присутні організатори та учасники автоквесту. І останньої гри – це К4. Да, вірно, так? Абсолютно. Організатор гри Олександр, ну, автор гри Олександр Олексій Вороний, Олексій Дуванов, та, який є співавтором гри, і Олексій Дуванов. Співавтором гри. Давай краще наші гості. Ігор Безумий, учасник. Так, хотілося б вас запитати, розкажіть трохи про свою організацію. Як давно займаєтесь автоквестами? Як взагалі до вас прийшла ця ідея? Ну, во-первых, это мы не организация. Есть организация, которая занимается, и они пишут свои. А мы команда, мы играем. Uh-huh. Но команды могут писать авторские игры, чем мы любим заниматься где-то раз в год. Вот. И поэтому мы решили написать... Алексей давно уже придумал свою вот эту последнюю игру «Патерлян». И, собственно, наконец-то у нас дошли руки, возможности, время мы нашли, чтобы это сделать. А вообще-то, собственно, автоквесты и прочие дозоры и там энкаунтеры существуют достаточно давно, я не знаю, как по мне, лет 5-6 это точно. Саме в Кропивницьком, так? Да, да. Розкажіть тоді, у чому суть для тих, хто не знає, саме автоквестів. Тому що є квест-комнати, куди ти заходиш та розгадуєш якісь там логічні задачі і намагаєшся там вийти з цієї комнати чи там іншу поставлену задачу. Є піші квести по місту, наприклад. Так, у чому сама суть саме автоквестів? Смотрите, суть автоквестов в побіді, звісно. Ні, суть автоквестов в чому? У вас є машина. Ви получаєте, ну, є машина, ну, машина з командою. У вас є сайт, на котором эта игра начинается. Ви регистрируєтесь, і начинается игра, вам приходить перше задання. Вы разгадываете задание, понимаете, куда нужно ехать. Приезжаете на это место и ищете нанесенный где-то код. Там, на столбе, на мусорке, на бордюре, под бордюром, под асфальтом, где-то еще. Ищете этот код, находите, вбиваете его на сайт, нажимаете кнопочку. Если все нормально, вас переводят на следующий уровень. Ну и так. До конца игры. Тобто це саме в електронному форматі все проходить, так? Да, когда-то, когда еще телефоны были вот такими, все делалось на конвертах,
Да, там как-то было очень... Ну, але в чому є якийсь шарм на конвертах, романтика? Ну, є якийсь шарм, мабуть, да, возможно, но это как-то очень хардкор, это как вот, там, не знаю, можно на глиняных табличках, наверное, я не знаю, но как-то один из команды, как это команда, не помню, это Витавинов, да, который обещает все время на конвертах поиграть? Lucky People. Lucky People, да. Ага. Вот, и там один из старожилов вечно грозится устроить игру на конвертах. Но пока еще нет. Дорогие Lucky People, если вы собираетесь, да, вот отличный повод вас, как это, приглашают весь Кировоград, в смысле Кропивницкий, поиграть на конвертах. Питання якраз до пана Ігоря. Я знаю, у вас команда називається «Білі ходаки», вірно? Так. Скажіть, як ви давно вже берете участь в автоквестах? Які особливості гри ви для себе підмітили, який настрій ви отримуєте, який заряд, для чого це особисто вам і вашим колегам по команді? В автоквесті приймав перший раз участь. До цього я грав в звичайних квест-кімнатах. Ну, і тут три квест-кімнати посетив. Автоквест в себе включає і звичайний квест, і динаміку. Тут теж були завдання, в яких треба було знаходити щось на якійсь точці. І не тільки з точки на точку переїжджали. По емоціям, це такий букет, фонтан емоцій, який починається від емоцій, зачем і як я сюди попав, що я роблю. А після того, як ти включаєшся, впитуєш в себе цю атмосферу, далі все починається швидше і швидше, і це командний дух. Все залежить від команди, з якою ти граєш, і як вони включилися в гру. Мені дуже подобалося, і я в подальшому теж буду приймати участь в автоквестах. А як підбиралась ваша команда? Це команда чисто, яка складається з ваших друзів чи однодумці? Позвонили друзі, які займаються самі написанням автоквестів і квестів, предложили прийняти участь. Я з удовольствием согласився, своїх друзів якраз теж підтягнув, і ми вместе поучаствовали в этой игре. Просто цим питанням Макс потроху підводить до того, що в нас немає авто, в нас тільки велики є, і ми хочемо пограти. Ви хочете велоквест? Ні, ми Александр, Александр, кстати, который был в команде «Подшипники ступицы», занимается такими вещами, и он анонсировал. Ну, ні, возможно, ми хочемо на машинах секрет. Покататися. А ви, ви хочете машину? Ні, ми тільки покататися хочемо. От, для тих людей, у яких немає автомобілів, але вони дуже прагнуть прийняти участь у ваших квестах, чи можна якось, як там, критичний разум от вам потрібен для команди, для того, щоб вирішити якісь квести? Які є варіанти? Ви можете бути в штабі. Ну, так як, якщо ви хочете в штабі, то те ж саме, що нігде. Ну, то есть вы не ездите в машине, вы не бегаете с фонариком, вы не вступаете во всякие кизяки, на вас не падает какая-то труха. О, поступать хочемо. От що треба да, до цього? Да, вы хотите, если участвовать, то, ну, искать человека с машиной, договариваться а якщо, наприклад, зателефонувати вам, чи іншим організаторам, чи у вас вже така команда? Ну, смотрите, во-первых, если команда таки едет, то она уже скомплектована, мало кто... может позволить себе шестого игрока в багажнике. Полиция все-таки, знаете. Вот. А команды, которым не хватает игроков, обычно набирают среди других. Ну, а никто не запрещает вам, скажем, есть группа в Телеграме, которая у нас свободен, Телеграм у нас. Вот. И да, вы можете туда добавиться, попросить кого-то нашу многословие ссылку, добавиться и, скажем, написать, вот хочу, мол, я новичок, хочу в игру, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. До речі, таке питання. От ви згадали за поліцію, а чи не бувало якихось курйозних випадків, коли поліція чи просто мешканці міста якось неадекватно реагували на це з якоюсь підозрою, ходять з ліхтариками, люди там щось шукають? Їздять не бувало, то... Як форсажі, у вас там залишається одна хвилина, там червоне світло, ви там 200 гоните. Ну, во-первых, правила ми не нарушаємо, как бы. Саме два, как это, главных... Ваш колега якось так посміхається, правила ми не порушуємо. Все так, все на самом деле так, правила ми стараємося не нарушати. Ми всім командам розказуємо, що правила дорожнього движення – це основний момент, який ви повинні соблюдати на ігрі. Були случаї, коли... Местные жители вызывали полицию. Ну, на самом деле это все быстро решается, потому что все понимают, что происходит. А обычно это бывает там, на первых уровнях, когда все команды приезжают в одно место.
и ходят там возле какого-то длинного забора с фонариками, возле какого-то людного места или какого-то ресторана, то, ну да, такое случается. Но это может выглядеть и как общий психоз, когда на одно место приехали, вначале одни, мы приехали, через 5 минут приезжают другие люди, через 5 минут третьи, и они все светят в одном месте с фонариками и ходят возле какого-то забора, столба, помещения, выискивают какие-то надписи. И потом быстро, сломив голову, бегут в машину, убегают. И так же само за ними приезжают следующие. Мы были приезжаем на какой-то из точек, уже люди стоят, смотрят, говорят, о, еще одни приехали. И начинают, посчитали, но говорят, о, следующие там далі за ними еще одни едут. Мені здається, якісь особливо такі уважні і підозріливі бабусі можуть подумати, а, наркомани, закладки оставляють. Ну, це нова тема, да. Може таке бути. Але це треба... якісь прохавані бабусі. Тут є один нюанс, це ночний автоквест, в якому якраз особо бдительні бабушки, вони вже сплять. У них вже ночний дозор, вони сплять. Ні-ні-ні, вони просипаються нормально. Але треба передати нашим бабусям та телеглядачам усім, що якщо ви бачите людей, з ліхтариками вночі, які щось чекають біля вашого забору, то це є автоквест і не треба викликати поліцію. Але це не точно. Це не точно. Так. Ну, наостанок питання таке. Які перспективи, плани на майбутнє, щось, можливо, планується? Наступний квест, щоб ви могли запросити. Олексій? В останнє время сложилась така ситуація, що ніхто не хоче писати ігри. Ми свою написали. О, є два креативні хлопці такі, щоб, ну, то так. Тоже, скорее всего. Но всегда есть желающие. Всегда есть желающие писать, но у них обычно находятся какие-то причины этого не делать. Там, новые дети, новая работа, такое. Новая машина, которая еще, в которой не были новые дети и прочие штуки. Не, ну, если вы хотите писать, опять же, группа Telegram, и все можно объяснить, показать, какую кнопку нажать, чтобы поехать. Вот. Смотрите, опять же, мы вам пришлем ссылку. Если вам действительно интересно, вы посмотрите. Там есть сценарий, открытый сценарий старых игр. Вы можете ознакомиться, как это будет, как это было. И даже есть виртуальные игры, но это уже потом. Так что... Я так, а можна остання пропозиція, тому що в нас сьогодні День солідарності молоді для наших молодих телеглядачів. Яка порада для того, щоб бути успішними? Що така коротенька теза? Коротенькая тема. Не принимайте наркотики. От, на свой счет. Да. І це головне. Дякуємо вам, що ви прийшли до нас, завітали до нас в гості, розповіли про таку досі для мене особисто невідому гру. І ми скоро повернемось. Зараз для вас буде кліп гурту ВВ, New Sound. Залишайтеся з нами, не перемикайте, друзі.
от, ми вдома, повернулися з покупками і сьогодні готуємо надзвичайно популярний соус. Популярний, улюблений усіма, але не завжди ми його готуємо вдома. Це майонез. Да. Майонез, на самом деле, можно очень просто приготовить дома, и он будет намного полезнее, он будет не таким калорийным, как покупной майонез, там не будет этих всех добавок с длинными цифрами. И вот знаете, есть такое мнение, что майонез надо готовить там, чтобы и масло, и яйцо было комнатной температуры. На самом деле можно достать яйцо из холодильника, взять масло и приготовить его все в одной посуде. Именно поэтому я держу эту банку в руках. Мы испачкаем всего лишь блендер и баночку. І потім пальці, коли будемо пробувати. І для цього нам необхідно. Для цього ми візьмемо одне яйцо, 250 мл растительного масла, где-то 1,5 чайної ложки горчиці, лимонний сок или уксус, если у вас нет лимона, например, под рукой. І немножко солі, щоб приправити. Говори, що робити? Для початку нам треба розбити яйцо в баночку, нам треба розбити його так, щоб жовток залишився цілим. Роби це тоді ти. Я не впевнена, що у мене це вийде. Розбиваємо. На самом деле, я это не гарантія целостности желтка. Особенно, когда банка такая высокая. Ну что, целая? Цілий. О, все. Сразу же, никаких постепенных вливаний. Сразу же мы сейчас нальем сюда масло. В этом простота приготовления майонеза. Скільки масла? 250 мл. Наливаем прямо вот так вот. Поверх яйца. Угу. Теперь мы берем, погружаем блендер в банку. Таким образом, чтобы наступить этой вот емкостью блендера на желток. И не поднимая, начинаем взбивать. Да? Не двигаешь блендер. Все. Я, а с банкой ничего не станется? Нет. И ставим на небольшую скорость. И взбивай, взбивай, взбивай. Сейчас все начнет эмульгироваться. На этом этапе уже можно понемножечку начинать поднимать, и чтобы было равномерно. Я держу. Ты чувствуешь, как масса густеет? Да. Взбивай. Ну, ось така дивина. Я не знаю, це насправді вийшла дуже густа річ. Да. Для мене це сюрприз, тому що я ніколи в домашніх умовах не готувала майонез. Тому якщо ви не маєте зеленого поняття, як це робити, беріть дітей, саджайте їх перший, другий, третій ряд, кличте всіх сусідських і показуйте ось такі дива. Тому що, чесно, для мене це просто диво. Открила для себе Америку сьогодні. Да. Тепер додаємо горчицю. Ось вона теж там. І зараз же все одразу відправимо туди лимонний сок. Ну, после добавления лимонного сока немножко давай я трошки достану. Лимонный сик. Лимонного сока добавлять надо по вкусу, то есть вы добавляете, пробуйте. Ну, так как мы уже тренировались с сырой, конечно. Галя с досвідом, вона знає, що робити. Я ж кажу, для мене це все перший раз, перший клас. Чому в школі не вчать робити майонез? Потому что его выгодно и продавать. Понимаешь? Это в мусор. І наш майонез готовий. Надзвичайно красивий. Нічим не хуже покупного, даже лучше. Нічим не гірше. Я не знаю, красиво це вийшло. Форму держить. Все. Ну, ось він, домашній майонез. Ми самі його зробили, отримали неймовірну кількість задоволення від того, що вийшло. Для мене це якась казка. Робіть вдома майонез, дивіться вдома смачніше, ну а ми будемо вас радувати обов'язково. Готовьте полезні і вкусні блюда для своєї сім'ї. Доброго бадьорого ранку, друзі! Ми нагадуємо, що тема сьогоднішнього ефіру була День солідарності молоді. Ми з Максом розказали про молодих перспективних людей Кропивницького та загалом України. І ще хочеться вам побажати на цілий день. По-перше, це наснаги, а по-друге, залишайтеся молодими в душі. І як давали наші поради молоді та успішні, робіть щось, читайте книжки та не вживайте наркотики. До наступної зустрічі! Вже завтра о 7:00.
Будемо на вас чекати. Залишайтеся з нами, і ми для вас заварюємо найсмачнішу ранкову каву.